Привіт! Сьогодні четвертий день мега-крутої акції, блогер за 21 день. Четвертий день, четверта тема. Сьогодні тема книги, які змінили моє світосприйняття. Загалом я читаю із 7 класу, мені зараз 34 роки. І я скільки прочитав книг, що це просто нереально навіть. Я тільки що не думаю, я просто вімкнув камеру і записую. Я не готувався до теми, загалом я й не готуюсь. От, книги, які змінили моє світосприйняття. Перша книга, яку я прочитав у 7 класі, яка мене торкнула дуже, то це була книга «Дочь Монтесуми». Пригодницька, але там про ацтеків, про любов. От, а такі із книг, які мене от недавно дуже торкнули, це... хотів автора сказати, забув. В общем, «Китайське ісследування» вона називається. Дуже авторів багатьох не пам'ятаю. «Китайське ісследування». Я її читав в електронному вигляді. Дуже крута книга про вегетаріанство, про їжу, про коров'яче молоко, про взагалі молоко, про яйця. Книга, яка не може залишити равнодушним нікого. «Китайське ісследування». Автор, ну, в общем, забув автора. Потім книга, ще яку я недавно прочитав. Книга, «Єретик від медицини», чи «Єретик в медицині», в общем, про медицину, про сучасну. Мужичок, американець, лікар, він зараз живий, все. В Америці був лікарем, працював, а потім психанув та написав книгу, як воно все насправді. Там про ліки, про лікування, що медицина насправді зацікавлена, щоб люди хворіли, щоб люди їли м'ясо. І взагалі про лікарство, про цю шприцову мафію. От, загалом читаю я багато, так я казав. Зараз читаю Хемінгуея. От, недавно прочитав другий раз Дена Брауна «І ангели, і демони». От. Ну, в общем, все воно впливає на людину, якщо читати, то все воно впливає. Все. Ну, така тема. Дякую, що подивилися, що послухали. Лайки, дізлайки, вподобайки. Підписуємося, відписуємося. Все. Пока-пока. До завтра.